Доброго дня, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І ми починаємо наш денний випуск новин. Сьогодні, 22 січня, в Україні відзначається День Соборності. Дата, що символізує об'єднання українських земель, засвідчена ще у 1919 році. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку традиційно зібрались представники Народного руху України та пересічні громадяни. Охочих відзначити подію майже сторічної давнини виявилося небагато. Згадували про те, що у цей день був підписаний договір злуки двох народних республік – української та західноукраїнської. Єдність українців і сьогодні – головний зміст свята. Це свято, яке єднає нас усіх українців, де б вони не жили, в яких районах, яких областях. Це не важливо. Важливо, щоб всі ці люди були об'єднані між собою. Неєдність українців привела до того, що ми маємо сьогодні Донбас, ми маємо окупацію Криму, і сумно, що такі події відбуваються в Україні. Україна, яка має всі перспективи стати дійсно могутньою державою. Жодного представника місцевої влади серед учасників урочистої події не було. Я приходжу дійсно за покликом серця, ніхто мене сюди не кличе і не заставляє. І трошки сумно, що людей у нас не так багато. Я прийшла, я була шокована, чому влада. Я розумію, що вони оце не будуть багато говорити з народом, не будуть, але квіти покласти. Після імпровізованого віче учасники свята перейшли до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу, взялися за руки та створили ланцюг як символ єднання української нації. Тетяна Філіпова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І до події на сході України. Там майже добу тривав режим припинення вогню вздовж усієї лінії розмежування сторін. Проте в неділю пізно ввечері російсько-окупаційні війська продовжили провокувати українських військових. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. Впродовж минулої доби зафіксовано два обстріли з боку бойовиків по позиціях Збройних сил України. На Луганському напрямку противник застосував важкі міномети на Світлодарській дузі. Двічі із тимчасово непідконтрольних українському уряду населених пунктів Нижні Лозове та Калинівка ворог вів вогонь зі 120-мм мінометів і великокаліберних кулеметів по опорних пунктах сил АТО у районі Луганського. Серед загиблих українців під час теракту в Кабулі – миколаївський льотчик В'ячеслав Шишаков. Чоловік з листопада 2017 року працював в авіакомпанії «Українські крила» другим пілотом. Після проходження курсів підготовки за контрактом з грудня того ж року працював в Кабулі. Інформацію кореспондентам нашого телеканалу підтвердили в авіакомпанії. Прекрасний чоловік. Ми поражені тим, що случилось. Ми співчуваємо дуже. Переживаємо з родственниками. Жорстокість була дуже сильна. І велике кількість людей погибло, дуже велике. І серед них був і В'ячеслав. Нагадаємо, теракт стався 20 січня. В столиці Афганістану, Кабулі, озброєні терористи увірвались в готель «Інтерконтинентал» та відкрили вогонь по його гостям. У середмісті Миколаєва на вихідних сталося загоряння двох мікроавтобусів. Як зазначають очевидці, обидва транспортні засоби працювали на маршруті номер 54. Загоряння сталося в неділю пів на першу ночі. На місце події прибули два відділення пожежно-рятувальних частин. Протягом 30 хвилин рятувальникам вдалося загасити полум'я. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 5 квадратних метрів. Від ДСНС цього залучалось до одиниці техніки та 6 чоловік особового складу. Внаслідок пожежі транспортні засоби зазнали значних пошкоджень. Наразі правоохоронці встановлюють причини та обставини пожежі. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Історичне минуле крізь призму культурного надбання. В обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відбувся літературно-мистецький вечір, присвячений 99-й річниці так званого «Акту Злуки», коли об'єдналася Українська Народна Республіка із західними землями України. Захід організували працівники мистецтвознавці обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, а також викладачі та учні дитячої школи мистецтв номер 2. Більшість творів, які прозвучали протягом заходу, створила викладач школи, композиторка, знана далеко за межами Миколаєва та навіть України.
Это творческий вечер николаевского композитора Ирины Игоревны Степановой-Боровской. Мы играем ее произведение «Дева Мария». Дуэт. Ну вот, с начала года мы готовились к этому выступлению. Автори заходу поєднали поезію Дмитра Кременя, художні твори живописця Андрія Антонюка і музику Ірини Степанової-Боровської. Це теж відповідає ідею соборності – поєднати творчість, поєднати образний зміст творів різних представників різних видів мистецтва в одне ціле. І не треба тут шукати якихось таємних змістів. Тут грають роль тільки асоціації. На захід запросили представників управлінь культури, директорів музичних шкіл, вчителів, студентів, учнів і усіх небайдужих до культурних течій. Для Євгена, учня першої школи, літературно-мистецький вечір став приводом вперше побувати в музеї імені Василя Верещагіна. Приїхав сюди разом зі своєю групою із художньої школи. Тут перший раз, поки що мені дуже цікаво. І о концерті узнав тільки по приїзду. Тому нічого сказати не можу зарані, але думаю, що буде дуже цікаво. Наталія Якобсон, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В одній із шкіл Вознесенська побудували спортивну залу за сучасними стандартами. Об'єкт закінчили менше, ніж за рік. Подробиці у нашому наступному сюжеті. Загальноосвітня школа номер 7 – найстаріша у Вознесенську. Її відкрили 128 років тому. За словами керівництва освітнього закладу, попередня спортивна будівля була однією з кращих у місті. Але час взяв своє, тому сьогоднішня подія набула для школи особливого значення. Історія все ж таки розвивається по спіралі. Пройшло 58 років, і у нас знову побудований новий, гарний, великий спортивний зал за європейськими стандартами. Це дасть можливість займатися нашим дітям першого мікрорайону. Ну і в цілому велике значення буде мати для громади міста Вознесенська. Загальна площа нової будівлі – понад 800 квадратних метрів. Підлогу вкриває сучасний спортивний лінолеум. У приміщенні 4 баскетбольних кільця. Діти зізнаються, уроків фізкультури у новій залі очікують з нетерпінням. Справді не вірилося, що ми відкриємо цей спортзал. І надіємося, що цей спортзал стане, ну як, для нових звершень у спортивному житті. Я справді дуже люблю фізкультуру, я займаюся сама баскетболом, ну, тому що спорт, він укріплює твоє тіло та дух. Будівництво стало можливим завдяки субвенції з державного бюджету. Було залучено 16 мільйонів гривень. Об'єкт обійшовся майже в 15 мільйонів. Кошти, що залишилися, теж обіцяють витратити на будівництво. На місці старого реконструювати і добудувати їдальню, сучасну їдальню. От, ну, ми надіємося, що наша їдальня була з молочними автоматами, буде вона з новим меню, от, і з вітамінними салатами. Проєкт будівництва вже готовий, роботи розпочнуть найближчими днями. За планом, харчовий блок запрацює наприкінці 2018 року. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. По Миколаївщині знову оголошено штормове попередження. Протягом доби в місті та області очікуються складні погодні умови. Сильний північно-східний вітер від 12 до 24 метрів на секунду. Сніг або дощ, хуртовина, на дорогах ожеледиться. Така погода збережеться і вночі 23 січня. Тож служба автодоріг закликає водіїв у період негоди при паркуванні забезпечити безперешкодний проїзд комунальної техніки та не виїжджати з міста без нагальної потреби. І сьогодні Заводський суд продовжив розгляд справ по обранню запобіжного заходу депутату міськради Ігорю Копійці, його сину Миколі та підприємцю Володимиру Фолтіну. Зараз там працює наша знімальна група, і щойно стало відомо, що Ігор Копійка на засідання не з'явився. Тож розгляд справи суд переніс на 24 січня. Подробиці вже у наших наступних випусках. І поки що це все. До зустрічі.